Традиція зніматись без світла у нас так собі, але тим не менш, вже як є. Тож я, як завжди, приготував для вас ковточок смачної та корисної інформації. Так, це воно. На сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про, мабуть, повний провал гри The Callisto Protocol, про Тодда Говарда та його інтерв'ю з деталями майбутніх ігор. Розповім вам також, коли ж нам все ж таки чекати того ремейку першого Відьмака. Та де в Іспанії побудують атракціон, як у грі Uncharted, за її мотивами. Звичайно, буде ще трошечки не дуже прикольних новин про Metal Gear Solid, але ще багато чого цікавого. Тож го дивитися, я створив. Нещодавно виконавчий продюсер Bethesda Game Studios, він же Тодд Говард, у нещодавному інтерв'ю Лексу Фрідману поділився деталями зі свого творчого життя та планами щодо майбутніх ігор студії. Зокрема ж, Тодд висловив жаль з приводу того, що розробка The Elder Scrolls 6 не почалась раніше. А що ж ви робили тоді 11 років? Продавали Skyrim 10 разів. Тож, за словами Говарда, якби вони почали створювати гру раніше, то це б дозволило випустити гру вже найближчим часом, і фанати серії не довелось би чекати ще невідомо скільки. Крім того, на створення таких масштабних ігор йде колосальна кількість часу, але Bethesda не збирається нікуди поспішати, а прагнутиме якісної роботи, адже перше враження дуже важливе. Проте навіть зараз Говард не готовий назвати хоча б орієнтовний термін релізу, адже ще до ковідної доби це розраховувалось десь на 2024 рік, але через пандемію взагалі все перевернулося з ніг на голову. І не відходячи даленько від подкаста Лекса Фрідмана, я вам все ж таки розповім, що ж нам ще розповів Тодд Говард з приводу майбутньої гри Starfield. Тож Говард розповів, що у Starfield, подорожуючи у космосі, не можна буде застрягнути посеред всесвіту без палива. На його думку, це вбило б усі веселощі, хоча він припускає, що можливо такий сценарій реалізують у майбутньому для хардкорного режиму. Також в грі будуть різні скафандри, які матимуть бафи до газів, токсичності та температури. І я вже казав, що розробники могли зробити понад 1000 планет, але наразі вони вирішили встановити ліміт розробки, оскільки кожній планеті приділяється особливу увагу, а самі ж планети рухаються орбітами. А от зоняні системи вони мають рівні. Тодд згадав про наявність систем 40-го рівня, а значить космічні подорожі будуть досить небезпечними. І крім того, схоже, що у грі можна буде видобовувати паливо на різних планетах. І хоча Starfield – це світ людей, у ньому також є роботи. Хоча вони здебільшого виконують лише технічні ролі. Проте це не скасовує того, що можливо ми зустрінемо десь і ворогів роботів. Тож сам Starfield дасть нам аж 4 компаньйонів, з якими можна буде будувати більш тісні відносини. Наприклад, ставши свідками вчинку, який їм не сподобається, вони проводитимуть інакше якийсь час, а не просто зніматимуть певну кількість очок. Ще заявлено, що у космопортах можна буде спостерігати прибуття та відправлення інших кораблів. Тож гравець зможе застрибнути у систему та побачити там вантажний корабель, наприклад. І інші кораблі також можуть виходити на контакт. Саме же подкаст він триває 2 години, плюс-мінус. І ми для вас переклали тільки найцікавіше, не основне, як ми вважаємо. Тож, якщо вам буде цікаво, можете ознайомитись з оригіналом в інтернеті, і подивитися, як воно є. Італійські розробники Elf Games і Luna 2 Studio об'єдналися з видавцем Daedalic Entertainment, щоб представити гравцям свою захопливу історію про страх і розлуку. Children of Silent Town – це похмура пригода в жанрі point and click, яка створена в стилі, який точно запам'ятається. І все це у поєднанні з атмосферною музикою, яка занурює в чарівний світ. Тож історія присвячена дівчинці на ім'я Люсі, яка вирішує розкрити таємниці села, оточеного глухим лісом, в якому мешкають монстри. Вдень же вона проводить свій час із друзями або допомагає матері. Але вночі її переслідують кошмари. Вона прислухається до жахливого гарчання, що долинає з околиць. Люсі ясно одне: темрява несе із собою жахливу небезпеку, і їй за жодних умов не можна входити до лісу. Але коли трапляється трагедія, у неї не залишається іншого вибору, крім як відправитися у відчайдушну пригоду в саму хащу і зустрітися віч-навіч зі своїми страхами. Люсі доведеться шукати інформацію, збирати предмети та комбінувати їх, вирішувати головоломки і випробовувати міні-ігри, щоб розкрити секрети села і навколишнього лісу. Крім того, розучування пісень відіграє важливу роль в історії та допоможе у комунікації з іншими людьми. А ще ця механіка навіть дозволить змінити історію Люсі та прожити кілька різних фіналів. Наразі ж в Steam можна пройти пролог гри, проте зважайте на те, що в самій демці доступні лише 2 мови – англійська та італійська. Проте, якщо відкрити окремо сторінку повної гри, то там вже доступно 14 мов, серед
таких є російська, та немає української. Ну і ціна майбутньої гри поки що теж невідома. Ну а реліз Children of Silent запланований на 11 січня 2023 року на ПК, PlayStation, Xbox та Nintendo Switch. І я от думаю, якби б завезли туди українську мову, можна було б пограти. І тут питання де? Якщо не знаєте, то звичайно це на моєму YouTube каналі Human West кепські стріми, там у нас ігри і від українських розробників ігор, і у VR ми грали. Також зараз новинки проходимо, Callisto Protocol забагований, господи боже. Нещодавно пройшли ми з вами The Devil in Me від The Dark Pictures. Тож, там багато цікавого, якщо вам дуже-дуже кортить подивитися, то всі активні посилання в описі під відео. Beyond God and Evil 2. Ми з вами вже якось згадували про цю гру від Ubisoft, скажімо так, про гру, яка має найвеличезніший термін створення. Ну і поки немає релізу. А от нещодавно Том Хендерсон підкинув нам інформацію, що дана гра вже знаходиться на ранній стадії розробки. Тож Том Хендерсон вже раніше заявляв про старт внутрішнього тестування гри цього літа. І з того часу деякі джерела говорили, що Ubisoft попереджав учасників про те, що гра знаходиться на ранній стадії розробки. І тепер йому вдалося отримати відео та зображення з тексту на умовах анонімності та угоди неподання їх публіці. Тож, посилаючись на ці матеріали, Хендерсон припускає, що розробка сиквела була перезапущена після демонстрації pre-альфи ще у 2018 році, оскільки нічого з побаченого не перебуває на рівні деталізації. Крім того, інсайдер повідомляє, що на відео та зображеннях демонструються голі планети, а будь-які структури, які мають хоч якусь деталізацію, були дуже низької якості. Наче гра була запущена на ультранизьких налаштуваннях. Єдиним, що виявилось схожим на демонстраційне відео 2018 року, це космічні кораблі. А виходячи з побаченого, Том Хендерсон зауважив, та я думаю, ви в принципі вже теж розумієте, що гри найближчим часом чекати не потрібно. Ще треба декілька років для того, щоб її взагалі зробили, релізнули, якщо не перенесуть. І я вже, чесно кажучи, і забув, про що має бути та гра. До речі, напишіть в коментарях, чи ви не забули про цю гру, і чи взагалі знали, що вона існує, чи не існує. А от щодо Геральта, то, на жаль, ми з вами все ж таки рано радіємо. І хоча, враховуючи, що у своєму фінансовому звіті глава CD Projekt Red Адам Кічинський ще раз підтвердив, що у The Witcher ремейк буде відкритий світ. Та тільки от реліз ремейку нам доведеться чекати ще понад 3 роки. Студія ж Fool's Theory розробляє ремейк з нуля на рушії Unreal Engine 5. І є висока ймовірність, що гра вийде тільки після 4-ї частини пригод Відьмака, яка ж наразі відома як Project Polaris. При цьому робота над 2 проєктами буде вестись паралельно, але в оновленій версії першого Відьмака планують використовувати технології з нової глави відьмацької саги. А її, своєю чергою, CD Projekt Red розраховує випустити рано, наприкінці 25-го року. Відносно рано. До цього, звичайно, також додається і проблема зміни рушія, адже свій Red Engine розробники змінили на Unreal Engine 5, з яким ще не вміють так вправно працювати, щоб робота йшла швидше. А ви, до речі, чекайте оновлену версію першого Відьмака. До речі, можете написати не лише в коментарях, а також долучитися до нашого Discord-серверу Human West. Проговоримо цю тему, якісь інші. Ви можете також зробити собі паті, зробити собі компанію і пограти в якусь ігру. Чи через voice-чати дуже зручно, аби було світло. І взагалі у нас там атмосферно, багато тем, тож долучайтесь. А тим часом фанати пригод Нейтана Дрейка, можливо, скоро у вас з'явиться можливість відчути себе таким же впевненим, як і головний герой від Naughty Dog. Адже в одному з парків розваг Інспанії вже будуть атракціон з мотивами Uncharted, який планують відкрити вже у 2023 році. Тож представники парку вже встигли підтвердити інформацію у своєму Twitter, а в мережі навіть з'явилося фото з будівництва майбутнього атракціону. Деталі про нього, щоправда, не розкривають, але атракціон будують у зоні, яка присвячена темі Дикого Заходу. При цьому технічно це перша подібна конструкція, заснована на серії ігор PlayStation. Хоча у минулому у Великій Британії був атракціон, який відомий під назвою PlayStation The Ride. А проте не потрібно їх порівнювати, бо і масштаби, і стилістика там дуже різні. Та й той атракціон працював з 97-го року по 2002. Але, друзі, є ще одна деталь, судячи з логотипа в анонсі. Тобто пригода може взагалі бути не присвячена ігровому першоджерелу, а саме кіноадаптації з Томом Холландом. Це цікаво. А для фанатів Call of Duty Modern Warfare творці нещодавно випустили набір з футболістом Мессі, присвячений FIFA World Cup. Хто там фанат футболу, то він знає, що зараз почався чемпіонат світу з футболу. Я не фанат. Так от, до складу набору увійшло 8 унікальних предметів. Оперативник Мессі, унікальне добивання без зброї, 2 нові гармати, скини для танка, дармовиз для зброї, емблема та наклейка, і все. Тож придбати набір можна вже за 2400 монет. Це
трошечки менше, ніж $20. Ну і враховуйте, що ціна бандла виявилась дещо вищою за звичайно, оскільки в цей набір увійшло більше предметів. Ну, в принципі, на його вартість могла вплинути і популярність самого Мессі. І, до речі, Том Хендерсон ще раніше повідомляв, що набори з футболістами повинні ще у нас з'явитися в Call of Duty Modern Warfare 2. Ще тоді, крім Месі, в ігрових файлах було знайдено дуже багато різних гравців в футбол. Таким чином, команда незалежних розробників створила компанію Left 4 Dead 2 на основі унікального демо-гри, який показали ще під час E3, слухайте тепер, 2009 року. Тож Left 4 Dead 2 бета-пак можна завантажити вже у Steam. І от оригінальна ж бета-демка Left 4 Dead 2 була ранньою збіркою гри, яка тоді була доступна ексклюзивно відвідувачам виставки 2009 року. Проєкт тоді сильно відрізнявся від своєї фінальної версії та був схожий на перший Left 4 Dead, але з новими асетами. Крім того, демо на E3 тоді включало ще багато цікавих і різних ідей, які не реалізували в кінечній грі. Кінцевій грі. Ну, так, наприклад, Нік був не картярем, а ув'язненим, який втік з в'язниці. А крім аптечки, виживші могли знайти ще й набір з боєприпасами. А Громила нагадував тоді триногу собаку. Список відмінностей вийшов насправді дуже великим. Там і моделі, і текстура, анімації, сценарій та багато іншого. А самі ж розробники описують свій проєкт як капсулу часу, яка допомагає зберегти історію культової гри. На руках же вони мали лише футаж демо, кадри з якого і використовувалися для відтворення компанії. Ну а самій команді довелося проводити глибокий аналіз відео, вишукуючи окремі предмети, зброю та інші об'єкти, які не потрапили в реліз гри. При цьому життя в бета-версію з E3 вдихнули не тільки за допомогою карт, ворогів і персонажів, але також через інтерфейс користувача і меню. Звучить це дуже круто, але крутіше за вас у нас нікого нема. Особливо, якщо ви підтримуєте нас на Patreon або являєтесь спонсором YouTube, або донати на Donatello закидуєте. Адже наразі, друзі, це архіважливо. І ми вдячні, як завжди, як нашим олдам, так і новачкам. І я сподіваюся, що саме ти також доєднаєшся до нас. Бо ми існуємо лише через те, що є ви. Та і в принципі $1 на місяць не так вже багато за 15 відосів в той же місяць. Хоча, якщо є бажання і можливості, звичайно, можна навіть більше, ніж $1. Тож, якщо що, всі активні посилання в описі під відео, ну а від мене, як завжди, дяка та уклін. Ну що ж, у свіжому оновленні для розрахованої на багатьох користувачів Resident Evil Reverse додали нового персонажа від команди тих, що вижила, та кілька скінів. Тепер користувачі зможуть зіграти за ще одного учасника загону мисливських псів, головою якого виступав Кріс Редфілд, і мова йде про Чарлі Грема на прізвисько Нічне виття. Тож у розпорядженні бійця є не лише стандартне озброєння, а й автоматизовані дрони. Крім того, вже раніше з'являвся оперативник під назвою Тундра. А ще з поточним оновленням автори включили нові скіни для монстрів – тирана та мисливця. Також слід додати, що в Reverse доступні скіни для Кріса з Леоном, не кажучи про преміум перепустку з додатковими нагородами. Ну а зіграти в Resident Evil Reverse можна на PS4, Xbox One та ПК. Хоча, чесно кажучи, навіть не знаю, чи грає взагалі в це хтось, можливо, навіть серед нашої спільноти, тому що навіть в Steam оцінки цієї гри досі негативні. Мало позитивних. Але розробники при цьому не впадають у вічі, що мене реально дивує кожного разу, і вони все одно продовжують робити контент додатковий для цієї гри. Респект. А нещодавно польський розробник Moon Punch Studio заявив, що їх пригодницька гра про виживання на дикому заході Wild West Dynasty стартує у ранньому доступі вже у лютому 23-го року. У Steam, звичайно. За сюжетом дія гри відбувається в 19 столітті на дикому заході, де колоністи все ближче підбираються до Тихоокеанського узбережжя у пошуку кращого життя, а також можливості для бізнесу та пригод. Вони створюють ферми, розводять худобу, шукають золото, будують поселення, міста тощо. І от одним із таких їх першопроходців і стане гравець. Тобто ви. Сама ж гра має камеру від третьої особи, та крім будівництва власного ранчо у стилі Stardew Valley запланована велика сюжетна кампанія. Все це з десятками місій, розгалудженими діалогами та наслідками прийнятих рішень. Крім того, розробники обіцяють величезний відкритий світ, який сповнений небезпек, скарбів і секретів. Занедбані також шахти та печери, багаторівневе дерево навичок, і пізніше найм робітників і призначені їм завдань. Сама ж сторінка Steam пропонує додати гру до бажаного і каже нам про те, що і в цій грі, на жаль, поки що відсутня українська мова. Проте до релізу ще 2 місяці, тож може хоча б текст завезуть. Подивимось. А що у нас там з мертвим космосом?
послідовник натхненного від Dead Space, мертвого космосу першої частини, який ми так довго чекали, і що на виході. Я спойлерити вам нічого не буду, адже ви самі можете купити, придбати, пограти, або завітати на мій стрімерський канал Human Wars Кіпрські стріми. Я не знаю на даний етап, чи я всю гру буду проходити, тому що там оптимізація на ПК просто дно. Зависає, фрізить, статерить, FPS просідає. Я для вас писав, це просто кошмар. Ну тим не менш, це я кажу в день релізу, 2 грудня. Можливо, вже вийшов патч 2-го дня, 1-го дня, я не знаю. І він вже краще. Тобто я не хочу демонізувати гру. Ви або через проходження подивіться, або самі пограєте. Рецензій багато читати не треба, бо там є і заказні, скажімо так, негативні суб'єктивні статті, тому краще самостійно. У Калісто, якщо казати чесно, лише одна проблема. Але вона архівелика. Оптимізація просто дно. Під час кат-сцен або в деяких локаціях такі лаги і статери, що вся атмосфера гри просто вмирає. Якщо ви були на моєму стрімі по грі Scorn, то очікуйте на щось подібне. Але врахуйте, що я кажу за день релізу, тобто 2 грудня. Бо, можливо, буде патч 1-го дня, 2-го дня, який пофіксить цю проблему. Менше з тим, я думав, що це не тягне моя RTX 2070 Super, хоча б повинна, навіть в 2.5К, навіть на ультрах і під час запису, де я і FSR підключив на всяк випадок на баланс, і тест перформансу робив разів 5, щоб все підібрати, але ж голяк. Правда, потім я побачив відгуки в Steam, де все негативне і червоне. Ще порив відгуки і статті в мережі, і так, я видохнув. Тож, виходить, що ця проблема в оптимізації гри, або, в Denuvo, в захисті. І я сподіваюся, що її виправлять, чи вже виправили. Проте, чесно кажучи, перше враження все ж таки воно зіпсувало. Коли я робив для вас летсплеї в грі, наприклад, The Devil in Me, я робив суцільний ролик, майже як стрім. Тут мені доводилось робити з одного ролика, я нажимав рек, записував, стопав, знову записував, стопав. І так потім прийшлося ще витрачати час на монтаж. Він елементарний, але рендер. Але інакше неможливо було це зробити, бо ви бачили просто жахливу картинку. І враховуючи це, занурення в гру просто сильно просідає і пропадає. Для летсплейщика особливо. Бо вам, то ви там недоліків бачите вже менше, а я прямо онурююсь саме в недоліки, а не в атмосферу самої гри. Ну і щиро кажучи, я намагався намонтувати так, щоб ви не бачили цих мінусів жирних. Тож так, гра реально кайфова, однозначно. Але це Denuvo, його в топку. Як пише портал GameDev, нещодавно фонд Deeds for Kids разом з геймдев компанією AB Games запустили новий освітній напрям для українських дітей-сиріт. Це дуже важливо. І судячи з анонсом в інстаграмі, перший курс буде проведений для дітей-сиріт, які вимушені були виїхати з України до Туреччини. На заняттях же дітям будуть розкривати теми практичні навички з ігрового арту, наративного дизайну тощо. Учасники цього модулю стануть на крок ближчими до втілення заповітних мрій про створення власної гри, адже будуть наступні модулі з геймдизайну, програмування тощо. А партнером геймдев модулів стала компанія AB Games, український розробник мобільних ігор. А у склад викладачів були залучені професіонали з AB Games, і звичайно інших компаній, які поділяться з дітьми своїм цінним досвідом та знаннями. А загальною метою даних та майбутніх модулів є знайомство дітей і сиріт з сучасними креативними професіями, які можна опанувати дистанційно, будь то графічний дизайн, розробника ігор, онлайн-маркетинг, програмування та інші. Період проведення першого модуля з 3 по 18 грудня, а вже 14 січня 2023 року учасники проведуть презентацію своїх робіт. Передбачаються призові місця і відповідні винагороди. І от в період проведення курсу з дітьми поспілкуються ще й спікери з різних напрямків геймдеву. Крім того, вони поділяться власним шляхом у професії, розкажуть про ролі в геймдеві і процеси створення ігор. Якщо ви теж хочете долучитися до ініціативи, хто вас знає, то на сайті фонду, як завжди, є посилання, можете ознайомитись. Можете стати волонтером або амбасадором фонду, чому би і ні, або просто відправити гроші. Видання Єврогеймер нещодавно опублікувало статтю про висновки 3-річного дослідження впливу лутбоксів відеоігор на молодь. За даними дослідженнями, вчені дійшли до висновку, що такі механізми завдають фінансової та емоційної шкоди підліткам і дітям. Тож у дослідженні, опублікованому у університеті Ньюкасла та Лавборо, відстежуються ігрові звички 42 сімей з дітьми віком від 5 до 17 років, а також проведення опитування ще 30 батьків, опікунів та
дизайнерів відеоігр. Коротко кажучи, дослідження виявило, що дітям важко відстежувати витрати у відеоігр, де їм рекламували дуже привабливі цифрові предмети за допомогою прийомів, яких запозичені із регульованих азартних ігор. На думку фахівців, рекомендовано обмежити продаж лутбоксів в іграх, і все це особам старше 18 років, і замість цього замінити віртуальні валюти прямою валютою, наприклад, фунтом стерлінгів. Дослідження ж британське. Крім того, дослідники вимагають, щоб ігрова індустрія регулювалася власним незалежним органом, який буде відповідальним за всі ігри, що продаються та експлуатуються у Великій Британії, і який буде в курсі швидких змін у секторі. Дослідники спостерігали моделі примусових витрат, у тому числі серед дітей, які користувалися кредитними картками дорослих без дозволу. І дослідження також показало, як діти спокушаються витрачати гроші, щоб отримати предмети з значною соціальною валютою, які можна продемонструвати іншим, або тому, що деякі ігри пропонують платні способи прискорити придбання рідкісних предметів або предметів колекціонування. І все це посилювалось механізмами, які явно запозичують у реальних гральних автоматів, або застосовують обмежені за часом пропозиції, які викликають страх втратити. І от у липні уряд Великої Британії закликав до змін, щоб краще захистити молодь від лутбоксів, і заявив, що ігрові компанії та платформи повинні зробити більше. Такий висновок був зроблений після тривалого розслідування цього питання Комітетом з питань цифрових технологій, культури, медіа та спорту. І він порекомендував, щоб лутбокси були недоступні для дітей без згоди батьків або опікунів. Попри цей заклик, уряд Британії не впроваджав жодного законодавства, яке б допомогло досягти цієї цілі. А от в Австралії до кінця листопада був поданий законопроєкт, і далі процитую, про підвищення вікового рейтингу ігор із лутбоксами до R18+ Україні. Ну а ви, друзі, як думаєте, чи варто все ж таки забороняти ці лутбокси, що це типу якесь казино чи щось типу такого? Або це просто ще одне британське якесь дослідження в лапках. Я думаю, ні для кого не секрет, що майже кожна поява Хідео Кодзіми у соціальних мережах викликає великий ажіотаж та усілякі домисли. Я думаю, ви чули, що в останні роки висувається чимало теорій довкола серії Metal Gear Solid, яка зробила японського розробника легендою ігрової індустрії. Останньою ж офіційною частиною шпигунської саги стала Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain, яка вийшла ще у 2015 році. І майже одразу після релізу Кодзима попрощався з Konami, проте фанати досі не дають спокою геймдизайнеру, а тому він, вочевидь, вирішив розвіяти усі домисли. Так от у подкасті Brain Structure Кодзима уточнив, що немає шансів на продовження гри від нього, але він високо цінує увагу геймерів, які чекають на нову Metal Gear Solid. Проте, друзі, це не єдина новина, якою поділився дизайнер. Він, як і раніше, спростував чутки про ексклюзивний сиквел Death Stranding для Stadia і про свою участь у виробництві гри в жанрі горор-виживання Abandoned. Про все це пише в твіттер аккаунт Nitroid, який позиціонує себе ярим фанатом робіт Кодзіми, а зокрема МГС. Напишіть про це в коментарях. У мене наразі все. Дякую вам, що додивились до кінця. З вами, як завжди, був Human. Як завжди, слава Україні і, як завжди, кайфовий вам гри. Не забудьте вподобайки, підписки і все таке інше.